За словами 16-річного Мілада Масуді та 17-річного Максима Поліщука, конфлікт з батьком учня їхнього класу виник після того, як вони приспустили колесо у автомобілі, на котрому приїхав до школи їхній однокласник. Приїхав в школу, тут на швидкості їхав і посигнали два рази, щоб його замітили. Після цього зупинився на тому місці, там, де нас потім побили. Ну і пішов, потім з нами всіма поздоровався, і десь під кінець перерви ми вирішили йому спустити одне колесо трошки, підспустити, ну, пожартувати над ним, щоб він більше не бунтувався. У пів на першу приїхав батько цього однокласника. За словами Мілада Масуді, чоловік шукав Максима Поліщука. Спускав колесо, він такий каже, да. Ну, він нецензурною лексикою сказав, зачем. Максим йому каже, що просто пошутити хотіли. І після цього він його вдарив зразу в бороду. Як розповів Мілад Масуді, чоловік ще двічі намагався вдарити товариша кулаком у голову. Той ухилився. Він починає батюкатись. Я кажу, ну, кажу, зачем ви батюкаєтеся? Да ви, кажу, зачем ви батюкаєтесь? Кажу, ну, то ж ви перед цим зі мною нормально спілкувалися. Перший раз б'є, попадає під глаз. Під скоком пригає, б'є мені в пах. Я згинаюсь, кажу, зачем б'єш в пах? Він підбігає з ноги. Я питався розборонити і получив вниз. Ну і далі я вже не пам'ятаю толком. За словами матері Максима, побачене шокувало її. В час 10 дня. Час 10 я була вдома і зателефонувала класний керівник. Сказала, щоб я приїхала в дитячий травмпункт. Так сталося, що надзвичайна подія в нас в школі. Я запитала, що сталося. Сказала, що сина його однокласника Мілада побив тато їхнього однокласника. Перше, що я побачила, жахливий стан свого сина. Син був увесь в крові, наляканий, ніс повністю весь розбитий, під оком величезний синець. Як розповіла Ольга Поліщук, перед конфліктом синові оперували пахову грижу. Папа взяв ногою. Батько взяв і ногою вдарив дитину в пах. В дитини півтора місяці тому була операція. Травмовані перебувають у лор-відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні. За словами лікуючого лікаря, наступного дня після поступлення хлопцям провели операцію. Діти поступили в лор-відділення в стані середньої важкості. Поступали діти з травмою носа. Зі слів дітей від удару кулаком, діагноз при поступленні – перелом кісток носа. Після проведеного лікування стан дітей покращився. Аби запобігти подібним ситуаціям, буде проведена нарада з директорами шкіл, каже виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. Проведена робота щодо профілактики і запобігання подібних заходів закладів освіти. Сьогодні відбудуться батьківські збори за участі представників департаменту. Ну, а решта роботи проводиться іншими органами, які з'ясовують провину одних або інших. Якби плануємо такі заходи попередження правопорушень провести в усіх закладах міста. Планово цього тижня буде проведена нарада з керівниками закладів загальної середньої освіти щодо попередження подібних ситуацій. Як розповіла старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська, батьки травмованих, так само як і батько однокласника, звернулись до поліції. До південно-західного відділу поліції звернулися обидві сторони конфлікту з письмовими заявами. Було внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями 125 частина 1. Це нанесення умисно легких тілесних ушкоджень. Наразі триває досудове розслідування, будуть призначені судово-медичні експертизи. Мати Мілада Олена Масуді вимагає покарати батька-однокласника. Наказати його по заслугам. Покарати його по заслугам і по закону. І моя ще ціль – вберегти інших дітей і інших людей, котрим він може спричинити шкоду. Тому що це дійсно людина небезпечна для спільноти. Чоловік, у котрого виник конфлікт з учнями, на телефонні дзвінки знімальної групи не відповідав. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.